привіт, я Лілія Таран, і думаю, що сьогодні маю право говорити про те, що я заслуговую на перемогу, адже виконувала свою авторську пісню «Не забувай», яку як можна найкраще відчула. І взагалі я вважаю, що виконувати авторські пісні – це дуже важко, тому що сьогодні я на суд журі виступаю не лише як виконавець, а як автор пісні. Я мовчу, залишаю сльози на прощення, збережу у душі вогонь твого кохання і молю, очі не цілуй, бо то розлука, а для нас найтяжча мука. Не тримай мене за руку, не тримай, я повинна йти, а ти лишитись, вічний рай. Як мені тепер без тебе жити? Обійми, постерпіти горя не зумію, по світах свій біль розвію, відпущу. Зорями для нас заграє небо, повернусь і усе віддам за ті хвилини, крізь туман в любов полину, і мій біль навіки згине. Не забувай, не проклинай, за тебе Богу помолюсь, але нічого не питай, я повернусь. Не забувай, не проклинай, за тебе Богу помолюсь, але нічого не питай, повернусь, повернись.